Але по ключовим питанням ми з вами погоджуємося. Спасибо. Останні секунди, Умань. Саміт, я вирішаю. Що? Дуже важливе питання, я перепрошую. Я дуже вас попрошу, я взагалі я не знаю, де я по ефірах кажу, я перший раз. Дивіться, важливе питання. Що сьогодні відбувається? Люди чекають ринку землі. Всі проекти заморожені. Поголів'я вирізаються. Нічого не будується. Уже сьогодні півроку компанії, які торгують в Україні технікою, вони нічого не можуть продати. Нашим 150 заводів, які по містах, вони в шоці, тому що вони виробляють цю техніку, і з нового року її ніхто купувати в Україні не буде. Ми сьогодні уже фактично почали скорочувати робочі місця. Ми людей вже почали звільняти з наших підприємств. Я вам говорю про наших підприємств. Це факт сьогодні. Які робочі місця завтра, якщо сьогодні, я не розумію. Я бачу закон, і по багатьох питаннях все супер. Нам це дуже підтримує. Я вам чесно скажу, ми аграрії України, ми дуже підтримуємо президента. Особливо в відношенні до Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз – це найбільший продовольчий ринок в світі, на який нас з вами не пускають. Ми туди заходимо сировиною, а продовольство українське ми не можемо туди направити. Тому питання, чому всі країни Східної Європи перед тим, як відкрити ринок і пустити іноземців, в першу чергу відкрили ринок продовольства Європейського Союзу. Нам він закритий, отакісінькі квоти, за два дня все вивезли.